Цю роботу відома закарпатська художниця Любов Павлишин завершила у 37-й день війни. Так її і назвала – 37-й день. Зазвичай художниця пише портрети жінок. Ця робота для неї – портрет України. Сьогодні тут наша Україна так зображена в образі квітки соняха символічно. Але, звичайно, мені захотілося додати і трошки цю естетику розбавити такими речами, про які ми мусимо і говорити в мистецтві. Тому що зараз страшний важкий час, але все-таки символіка позитивна. Я думаю, що Україна переможе, ми віримо в це. Нині ця картина – частина експозиції у галереї «Ужгород». Тут представлено півсотні робіт відомих закарпатських художників. Виставка благодійна, об'єднала відомих митців із Закарпаття. Ідея виставки слідуюча. Художники вирішили своїм непосильним трудом допомогти, в першу чергу, нашим воїнам. Закарпатська, 128-й бригаді. Кошти, вилучені з цієї виставки, будуть 50 на 50. 50 художнику, 50 воїнам. Будуть надіслані, ми маємо всі рахунки. Ми вже їх навіть повідомили, що вони також чекають, надіються. Тому дуже важливо, щоб сьогодні публіка, яка прийшла, могла зробити якісь покупки. Виставка зібрала чимало любителів мистецтва. Подякували художникам представники влади. Для нас важливо на сьогодні перезавантажити економіку. Для нас важливо сьогодні стати тим потужним тилом, який зможе допомагати нашим військовим, іншим громадам на інших територіях області. І ми це успішно зараз цим шляхом йдемо. Насправді ми всі українці показали всьому світу, що ми не то, що можемо відстояти свою державу, ми за неї боремося і вона буде наша. Аби на відкриття залучити якомога більше людей, тут у галереї виступив відомий український гурт «Без обмежень». Побажання для українців може бути тільки одне – перемоги, смерті окупантів і, звісно, повернення до нормального життя. Буквально за півгодини експозиція спорожніла. Роботи почали розбирати. Віктор Микита придбав картину Володимира Микити. Дуже знаково. Це імпровізація писанок, яка сам автор пояснив. І ми очікувані вже свята Пасхи, тому дуже важливо і дуже воно співпало. Навіть я став біля неї і одразу чомусь на неї почав звертати увагу. А все дуже просто, тому що тут В. Микита. Художники обіцяють наповнити виставку. Триватиме вона до 12 квітня. Та кожен охочий зможе придбати собі чудові роботи відомих художників. Чим самим допомогти армії. Адже 50% від продажу картин піде на благо Закарпатської 128-ї бригади.